Депутатів скликають на екстрене позачергове засідання сесії Тернопільської обласної ради. Засідання має відбутись у другій половині дня, близько 16:00. Відповідне рішення прийняли у зв'язку з останніми подіями в країні, а саме підписанням формули Штайнмаєра у Мінську. Відбудеться засідання у 532-му кабінеті адмінбудівлі Тернопільської обласної ради. Сьогодні ми постояти не повинні на позиції захисту інтересів держави Україна. І враховуючи те, що ми вчора провели консультації з керівниками фракцій, які всі одноголосно підтримують проведення позачергової сесії і підтримки учасників антитерористичних операцій, сімей, які загинули, так? І ми сьогодні готові до дискусії, до спілкування. Було б, звичайно, добре, вчора було висловлено бажання запросити когось із влади з Києва для того, щоб пояснили, що означає ця формула. Але я так розумію, що це в часі питання не встигнеться. Тому ми сьогодні скличемо позачергову, я переконаний в тому, що ми знайдемо кворум